Учора ми відсвяткували День Незалежності. Звучали гучні промови про чергову річницю нашої держави. Але що, якщо я скажу вам одну дуже незручну річ? Насправді ця дата результат масштабного політичного шантажу. У серпні 91-го комуністи в українському парламенті панічно боялися одного конкретного історичного документа. Вони погодилися проголосити незалежність лише за однієї єдиної умови. Цей папірець ніколи не згадають в офіційному акті. Чому ж? Бо інакше весь Радянський Союз довелося б на юридичному рівні визнати окупантом, а самих комуністів – колаборантами. Сьогодні ми розберемо, хто і як вкрав у нас 73 роки справжньої історії. Чому ми святкуємо створення держави, а не її відновлення? І який саме документ насправді робить Україну набагато старшою? Поїхали! 23 серпня 91-го року. Місто Київ. Якщо ви думаєте, що в цей день коридорами українського парламенту ходили натхненні патріоти з думками про велику незалежну державу, ви глибоко помиляєтеся. Там панував абсолютний тваринний липкий страх. Щоб зрозуміти, що насправді відбувалося в кулуарах Верховної Ради за добу до проголошення незалежності, нам треба відмотати час на кілька днів назад. І подивитися не в телевізор, а в очі конкретним людям. Уявіть собі типового партійного функціонера того часу. Це людина, яка все своє життя будувала кар'єру в системі координат Радянського Союзу. У нього є державна дача, чорна Волга, спецзабезпечення, гарантована пенсія і безмежна влада у своєму регіоні. У Верховній Раді таких людей була абсолютна більшість. Їх називали група 239, власне, за кількістю мандатів. Це була монолітна комуністична машина, яка ще вчора слухняно виконувала будь-які вказівки з Москви і вважала синьо-жовтий прапор кримінальним злочином. Але 19 серпня в Москві стається путч. Радикальні комуністи, КДБ та військові створюють ДКНС – Державний комітет з надзвичайного стану. Вони виводять танки на вулиці, ізолюють Горбачова і намагаються зберегти СРСР жорстокою силою. Що в цей самий момент робить українська комуністична верхівка на чолі з Леонідом Кравчуком? Вони завмирають, вони просто чекають, чия візьме. Кравчук виступає по телебаченню з максимально розмитими заявами, закликаючи до спокою. Жодного засудження заколотників. Якби путч вдався, більшість із цих людей у Києві з радістю побігли б присягати на вірність новій московській хунті. Але 21 серпня путч із тріском провалюється. І ось тут для українських комуністів починається справжній кошмар. У Москві на білому коні тріумфує Борис Єльцин. Він починає жорстку зачистку. Комуністичну партію забороняють, її рахунки заморожують, будівлі опечатують. Починаються арешти тих, хто підтримав заколот. До Києва доходять чутки, що Єльцин відправляє в Україну своїх емісарів, щоб, власне, розібратися з місцевою партійною номенклатурою, яка мовчала або таємно підтримувала ДКНС. Ось ми з вами повертаємося у 23 серпня. Комуністи у Верховній Раді розуміють, якщо вони залишаться в орбіті Москви, завтра за ними прийдуть. Їх позбавлять посад, майна, а когось, власне, і свободи. Старого, доброго, теплого Радянського Союзу більше вже не існує. Є нова, розлючена, демократична Росія, яка жадає крові партійних босів. Їм терміново потрібен щит. Величезний бетонний паркан, який відгородить їх від Москви і збереже всю їхню владу тут, у Києві. І цим парканом, цим рятівним кругом для них раптом стає те, що вони ще вчора ненавиділи – незалежність. Це історичний парадокс, який ми часто боїмося визнати. Незалежність України у 91-му році більшістю голосів була проголошена не з любові до України,
Вона була проголосована від страху перед російськими репресіями. Комуністи раптом усвідомили, що краще бути першими хлопцями в незалежній державі, ніж сидіти в Лефортово за державну зраду. Вони були готові проголосувати буквально за будь-що завгодно, аби тільки відрізати Єльцину юридичний шлях до Києва. Але була одна проблема. Щоб проголосити незалежність так, аби це визнав світ, комуністам потрібні були дисиденти. Їм потрібен був народний рух, люди, які мали моральний авторитет. Подивіться на цей контраст. З одного боку, ситі, перелякані партійні функціонери в дорогих костюмах. З іншого – люди, які пройшли пекло. Левко Лук'яненко. Людина, яку радянська влада засудила до розстрілу за створення підпільної партії. Він провів у камері смертників 72 доби, чекаючи на виконання свого вироку, поки його не замінили на 15 років таборів. Загалом він відсидів 27 років. І ось зараз, 23 серпня, цей колишній в'язень-смертник сидить у невеликій кімнаті в будівлі Верховної Ради і пише текст, який має змінити абсолютно все. Знаєте, на чому він писав перший проєкт акта проголошення незалежності? У звичайному шкільному зошиті. Разом із Леонтієм Сандуляком вони склали цей текст буквально за 1,5 години. Часу взагалі не було. Всі розуміли, що вікно можливостей може закритися в будь-яку секунду. Якщо Москва оговтається, якщо військові частини Київського округу отримають інший наказ, усе потоне в крові. Але навіть у цій критичній ситуації, коли вирішувалася доля мільйонів людей, комуністи залишалися комуністами. Вони були готові натиснути зелену кнопку, вони були готові відділитися від Москви. Але коли вони побачили чорновик тексту, який, власне, принесли рухівці, у кулуарах почалася справжня істерика. Там було одне слово, лише одне слово, яке до смерті налякало всю партійну верхівку. І через яке ледь не зірвалося історичне голосування. Дисиденти, які знали справжню історію своєї країни, прекрасно розуміли, не можна створювати державу з чистого аркуша. Вони хотіли прив'язати сучасну Україну до її справжнього коріння. Вони принесли документ, який ламав усю радянську матрицю. Ось так страх перед російськими танками змусив комуністів натиснути кнопку «За», але найцікавіше почалося, коли Народний Рух приніс текст акта, де було слово «відновлення». Що означало це слово для радянської номенклатури? Це була юридична бомба. Уявіть собі, якщо Україна не проголошує незалежність вперше, а відновлює її, що саме вона відновлює? Відповідь очевидна. Українську Народну Республіку, яка була проголошена ще у січні 1918 року. Але якщо ми відновлюємо УНР, то ким тоді є всі ці люди в залі Верховної Ради? Ким були їхні попередники з комуністичної партії? Якщо УНР – це легітимна держава, значить більшовики, які прийшли зі зброєю в 20-х роках, скинули законний уряд і встановили свою владу – це окупанти, прямі агресори. А вся Українська Радянська Соціалістична Республіка, всі ці 70 років радянської України – це просто окупаційна адміністрація. Для комуністів у залі це означало розписатися у власному злочині, визнати себе посібниками окупаційного режиму, визнати, що всі їхні посади, їхні нагороди, їхнє майно – це результат кривавого захоплення чужої держави. Вони не могли на це, звичайно, що піти, ну і, як ми всі з вами знаємо, вони на це не пішли. Почався шалений торг. Кравчук, як майстер кулуарних інтриг, розумів, що треба шукати якийсь певний компроміс. Він переконував дисидентів: хлопці, давайте без радикалізму. Нам потрібні їхні голоси. Якщо ми зараз залишимо слово «відновлення», група 239 просто не проголосує і ми втратимо абсолютно все.
Для Левка Лук'яненка, В'ячеслава Чорновола та інших рухівців це був момент найважчого вибору. Вони чудово розуміли ціну цього слова. Вони розуміли, що відмовляючись від відновлення, вони погоджуються на історичну амнезію. Вони штучно роблять Україну молодою державою. Але на якихось певних там шальках терезів стояла власне сама можливість вирватися з імперії. До речі, на цьому етапі прокоментуйте відео, який вибір ви би зробили на місці цих людей, власне, в 91-му році. Буде, мені здається, дуже цікаво і мені почитати ваші коментарі, і всім людям, хто буде переглядати цей етер, я думаю, що також буде цінна думка кожного. На вулиці серпень 91-го. У Москві тотальний хаос. Ніхто не знає, що буде завтра. Без перебільшення. І дисиденти здалися. Вони пішли на цей компроміс заради того, щоб здобути хоча б щось. Вони викреслили слово «відновлення» і залишили нейтральне, безпечне для комуністів слово «проголошення». Вони погодилися зробити вигляд, що до 24 серпня 1991 року незалежної України не існувало, що історія починається з нуля. З чистого аркуша, підписаного вчорашнім функціонерними всіма цими партійними елітами. Цей кулуарний договорняк врятував ситуацію тоді, але він заклав міну уповільненої дії під нашу національну свідомість на наступні 35 років. Ми почали вірити, що ми новачок на політичній карті світу. Слово, яке могло змінити хід нашої історії. Але перш ніж ми заліземо в саму суть цього документа, я маю зробити короткий відступ. Радянська машина десятиліттями витрачала мільярди рублів, щоб стерти нашу пам'ять і написати зручну для себе історію. Щоб сьогодні ми могли розкопувати всі ці архіви, знаходити правду і робити такі масштабні розслідування, каналу «Контури історії» потрібна ваша залученість. У нас немає державних якихось певних грантів чи спонсорів олігархів. Єдиний інвестор, який дозволяє цьому каналу існувати та розвиватися, це ви. Всі реквізити на Монобанку, Приват чи PayPal є в описі даного відео та в закріпленому коментарі і продубльований у вас зараз на екрані. Будь-яка ваша гривня – це прямий постріл по імперських міфах і внесок у те, щоб українці знали своє майбутнє. А тепер повертаємося в кулуари Верховної Ради 91-го року. Отже, що саме стояло за словом «відновлення» і чому від нього так посивіли комуністи? Щоб зрозуміти, чому комуністи у 91-му так панічно боялися оцього одного єдиного слова, нам треба відмотати час на 73 роки назад. Січень 1918 року. Київ. На вулиці лютий мороз, але ще холодніше від новин, які надходять зі Сходу. До столиці рвуться російські більшовицькі війська під командуванням Михайла Муравйова. Вони йдуть не просто захоплювати території, вони йдуть встановлювати диктатуру. А що в цей час відбувається в самому Києві? У будівлі педагогічного музею засідає Українська Центральна Рада, Михайло Грушевський, Володимир Винниченко та інші інтелектуали. Знаєте, в чому взагалі була їхня найбільша історична трагедія? Вони були абсолютними ідеалістами. Вони були дітьми, і не на своєму місці. Вони до останнього моменту вірили, що з росіянами можна домовитися. Вони щиро вірили в якусь міфічну демократичну федерацію з Росією, де всі народи будуть рівними. Більше того, ці люди, керуючись своїм соціалістичним пацифізмом, фактично розпустили регулярну українську армію. Вони вважали, що вільним демократіям немає чого ділити, а тому і армія взагалі не потрібна. Достатньо лише якоїсь народної міліції. Це була просто катастрофічна, фатальна помилка, за яку українці згодом заплатили десятками мільйонів життів. Але коли російська артилерія почала просто прямою наводкою бити по житлових кварталах Києва, ілюзія в цей момент абсолютно розвіялася. Стало зрозуміло, ніякої автономії в складі нової Росії вже не буде. Імперія просто змінила колір з білого на червоний. Але її суть залишилася незмінною.
Росія визнає лише один формат відносин – повне підкорення або смерть. Смерть Росії. І ось у ніч з 24 на 25 січня 1918 року під постійний гуркіт гармат на околицях Центральна Рада ухвалює документ, який насправді є нашим справжнім свідоцтвом про народження. Це четвертий універсал. Я хочу, щоб ви зараз уважно вслухалися в ці слова, написані понад століття тому. Це не якась там суха бюрократія, це крик нації, яка прокидається. Однині Українська Народна Республіка стає самостійною, ні від кого незалежною, вільною, суверенною державою українського народу. Усе, крапка. Жодних компромісів, жодних союзів з Москвою, жодних федерацій. У 1918 році під загрозою фізичного знищення ці люди зробили те, що комуністи побоялися визнати у 91-му. Вони остаточно розірвали імперський ланцюг. Проголошення четвертого універсалу не було просто якимось там красивим символічним жестом відчаю. Воно мало колосальні юридичні наслідки світового масштабу. Саме завдяки цьому документу Українська Народна Республіка стала повноцінним суб'єктом міжнародного права. Ми відправили свою делегацію на мирні переговори у Брест-Литовськ і підписали договір з країнами Четвертого Союзу як рівні серед рівних. Нас офіційно визнали інші європейські держави. У нас була своя визначена територія, свої кордони, свій уряд, своя валюта і свій державний герб – тризуб. Ми були абсолютно легітимною, повноцінною європейською державою в той час, коли Радянського Союзу ще навіть не існувало в проєкті. А тепер давайте поставимо максимально незручне запитання, яке руйнує всю радянську міфологію. Якщо ми створили легітимну незалежну державу у 18-му році, то що відбулося потім? Чому ми на 70 років опинилися в складі Радянського Союзу? Відповідь проста, юридично чітка і страшна водночас. Пряма військова агресія та окупація. Російські більшовики просто втопили молоду українську державу в крові. Коли Муравйов зі своїми загонами зайшов у Київ, почався терор, якого місто не бачило століттями від монгольської навали. На вулицях людей розстрілювали просто за те, що вони розмовляли українською мовою, за українські документи або за посвідчення українського гімназиста. Це не була громадянська війна, як нам потім десятиліттями втокмачували радянські підручники з історії, якоїсь псевдоісторії, там, вигаданої їхньої. Жодних робітників і селян, які повстали проти буржуазії. Це було пряме збройне вторгнення іноземної держави. Московія фізично знищила наш законний, міжнародно визнаний уряд і встановила на наших землях свій маріонетковий режим – Українську Радянську Соціалістичну Республіку. Тому Радянський Союз ніколи не був нашим спільним домом чи якимось там добровільним союзом братніх народів. Це була в'язниця народів, у якій ми опинилися виключно внаслідок збройного захоплення. УРСР не була формою нашої державності, вона була окупаційною адміністрацією, створеною московськими терористами, виключно для зручного управління захопленою і підкореною територією. І ось тепер, тримаючи весь цей масив історичного фактажу в голові, давайте знову повернемося в кулуари Верховної Ради у серпні 91-го. Уявіть собі на секунду, що в акті проголошення незалежності залишається слово «відновлення». Що це б означало у юридичній та політичній площині? Це б означало, що Україна йде шляхом країн Балтії, Литви, Латвії та Естонії. Коли розвалювався Союз, Балтійські республіки не створювали свої держави. Вони чітко заявили на весь світ, ми були незалежними з 20-х років, ми мали свої легітимні уряди. Потім нас окупував Радянський Союз. І сьогодні ми не проголошуємо нову якусь державу, ми просто відновлюємо свою законну державність, яка була тимчасово перервана радянською окупацією.
Якби Україна пішла цим балтійським шляхом, наслідки були б просто тектонічними для всього нашого подальшого розвитку. По-перше, весь період з початку 20-х по 1991 рік офіційно на рівні закону визначається російською та радянською окупацією. По-друге, всі злочини комуністичного режиму автоматично кваліфікуються по-іншому. Штучні голодомори, розстріляне відродження, масові репресії, депортації, нищення церкви. Усе це стає не просто якимись там трагічними сторінками нашої спільної історії, а цілеспрямованими злочинами окупантів проти поневоленого народу. Це юридична база для трибуналів і репарацій. Але найголовніше – це третій пункт. Якби ми відновили Українську Народну Республіку, усі комуністичні чиновники, секретарі обкомів, судді, слідчі КДБ, директори радянських заводів, уся ця номенклатура, яка сиділа у Верховній Раді і натискала кнопки, підлягала б негайній і жорсткій люстрації. Вони просто не мали б юридичного і взагалі морального права керувати незалежною Україною, тому що вони були гвинтиками окупаційного апарату. Їх би просто викинули на смітник історії, як це зробили в тій же Балтії чи країнах Варшавського договору. А саму комуністичну партію судили б як злочинну організацію, відповідальну за геноцид, на рівні з нацистською. Ось чого насправді до тремтіння в колінах боявся Леонід Кравчук і вся його група 239. Вони не думали про якусь там історичну справедливість. Вони рятували власні шкури, свої посади, свої дачі та свій вплив. Вони чудово розуміли, визнавши державу 1918 року, вони фактично підписують собі політичний та юридичний вирок. Тому вони пішли на шантаж. Тому вони змусили Народний Рух викреслити історичну правду з акта незалежності. Вони продали нам, і ми погодилися купити ідею молодої держави, яка нібито тільки-но народилася. Весь цей кулуарний компроміс спрацював для них просто ідеально. Подивіться на 90-ті роки. Комуністичні червоні директори стали першими українськими олігархами. Колишні партійні комсомольці та секретарі стали міністрами, депутатами і навіть президентами. Радянська правоохоронна система перетворилася на українську міліцію та СБУ, зберігши всі свої старі методи. Система геніально зберегла сама себе. Вона просто змінила вивіску з червоної на синю-жовту, банально, щоб вижити. Ми отримали незалежність, так, це правда, але ми залишили при владі біля керма цієї незалежності тих самих людей, які все своє життя цю незалежність зневажали і боролися з нею. До речі, Кравчук очолював ідейний відділ боротьби, власне, спрямований проти Народного Руху. І така людина українці вибрали, щоб очолила, стала першим президентом України. Справді, варто подякувати за те, що ми отримали незалежність все ж таки. Нехай хоча б така, яка вона є, але це відповідь на запитання, чому всі 35 років ми маємо всі ті проблеми, які, власне, маємо. Наслідки цієї глобальної історичної брехні ми криваво розхльопуємо, власне, до сьогоднішнього дня. Коли московська пропаганда з кожного екрану кричить, що Україну нібито придумав Ленін або якийсь там австрійський генштаб, вона грає саме на цьому нашому слабкому полі. Вона б'є прямо в ту саму юридичну діру, яку залишили комуністи у 91-му році, свідомо відмовившись від спадщини УНР. Якби ми тоді мали сміливість зафіксувати, що ми є продовжувачами держави 1918 року, всі путінські оці шизофренічні міфи розбивалися просто об залізобетонний юридичний факт, який полягає в тому, що ми існували як незалежна держава до Радянського Союзу. Ми були визнані світом до Радянського Союзу. І в 91-му ми нічого не випрошували і не отримували в подарунок. Ми просто повернули своє після того, як кривава імперія, тюрма народів, нарешті розвалилася. Але ми цього не зробили.
Замість того, щоб спиратися на фундамент УНР, ми погодилися на амнезію. Ми погодилися святкувати день створення з нуля, замість дня визволення і відновлення. І ця хибна відправна точка заклала бомбу, яка рано чи пізно мала б вибухнути. Але історія ніколи не пробачає спроб обдурити нас. Той гнилий компроміс, який здавався просто рятівним ковчегом, у серпні 91-го не зник безслідно. Він просто зачаївся, чекаючи свого часу, і цей час прийшов. Подивіться на нашу новітню історію. Чому після проголошення незалежності ми роками боксували в дикій корупції? Чому олігархічні клани безперешкодно захоплювали ключові галузі економіки? Чому в міністерствах, судах і силових структурах десятиліттями сиділи відверті агенти впливу сусідньої держави? Відповідь очевидна. Чому? Тому що система не була очищена. Ми залишили біля керма тих самих архітекторів радянського минулого, які розглядали українську державність не як щось сакральне, як якусь певну цінність, а як особисту годівницю, вже відірвану від центру з Москви. Вони не будували якусь тут національну економіку, вони її методично розкрадали. Вони не створювали сильну боєздатну армію, вони її просто свідомо роззброювали, розпродаючи техніку за безцінь на міжнародних ринках. 91-й рік залишив країну з розмитими кордонами ідентичності. Ми декларували незалежність, але продовжували жити в отруйній матриці оцього клятого їхнього руського міра якогось, дивлячись на Москву як на головний культурний та політичний центр тяжіння. Ми панічно уникали жорстких відповідей на фундаментальні питання: хто ми такі, звідки починається наша державність і хто наш екзистенційний ворог. Ми хотіли бути і нашим, і вашим, і там, і сям, торгувати дешевим газом і водночас мріяти про європейське майбутнє. Це була шизофренія державного масштабу. І вся ця шизофренія неминуче вибухнула у 2014 році, коли Московія вперше вдарила відкрито, спочатку вкрала наш Крим, а потім розпалила криваву війну на нашому Донбасі. Вся ця штучна конструкція, створена на компромісах 91-го, тріснула по швах. Виявилося, що у ключових кабінетах сидять люди з радянськими паспортами в голові та паралізуючим страхом перед Кремлем у серці. Виявилося, що армія розвалена, спецслужби просто нашпиговані російськими кротами, а політична еліта не готова до реального захисту суверенітету. Але найстрашніший рахунок прийшов 24 лютого 2022 року. Повномасштабне вторгнення стало моментом істини, який спалив всі ілюзії дотла. Сьогодні ми вимиваємо цей гнилий компроміс із 91-го року власною кров'ю. Кожен сантиметр української землі, за який іде жорстока, кривава боротьба на фронті, це пряма ціна за ту саму історичну боєгузливість, за страх назвати речі своїми іменами тоді, на світанку нашої незалежності. Ми платимо за те, що ми не провели тотальну люстрацію, що не засудили комуністичний режим як кримінально злочинний, що дозволили виростити п'яту колону прямо всередині нашого державного організму. Але водночас відбувається безпрецедентне, болісне очищення нації. У цій страшній війні український народ робить те, чого панічно злякалися політики у серпні 91-го. Ми куємо справжню, непохитну державність. Не на папері, не в кулуарах кабінетів і не в якихось там компромісних угодах, а в окопах під ворожими обстрілами на крові та титанічному героїзмі наших воїнів. Ми остаточно обрубуємо імперські пуповини. І що ми з вами маємо в сухому залишку? 24 серпня – це беззаперечно велике свято. Але воно наповнюється абсолютно іншим, глибинним сенсом, коли ми відкидаємо оцю всю зручну радянську міфологію і нарешті дивимося правді в очі. Ми не молода, якась не випадкова держава, яка 30 там з чимось років тому виникла з нічого на руїнах розваленого Союзу.
Ми прямі правонаступники і спадкоємці Великої Європейської Республіки 1918 року. У нас за плечима століття безперервної боротьби, тисячі та навіть мільйони героїв, які віддали життя за право бути господарями на власній землі. І багатовікова традиція державності, яку Москва намагалася вкрасти, спалити, вичистити з архівів і стерти з народної пам'яті. Коли ми знаємо своє справжнє коріння, ніяка імперська пропаганда більше не здатна нас обдурити. Ми не починали з чистого аркуша, ми просто підняли прапор тих, хто тримав оборону під Крутами, хто писав четвертий універсал під гуркіт гармат і хто роками гнив у сталінських таборах, просто лише за одне прагнення вільної України. Їхня боротьба триває і сьогодні. Вона йде на наших очах, в окопах, на полях битв, у кожному нашому свідомому рішенню остаточно позбутися всього радянського, колоніального та чужого. Цей ланцюг не обірвався, він просто пройшов через пекло випробувань, щоб сьогодні стати міцнішим за будь-яку сталь. Якщо це відео допомогло вам по-новому подивитися на нашу історію і розставити всі крапки над «і», підтримайте нашу роботу, підпишіться на канал Контури Історії, натисніть на дзвіночок, поставте вподобайку і обов'язково поширте цей випуск серед друзів. Бо поки ми знаємо своє майбутнє, ніхто і ніколи не зможе вкрасти наше з вами майбутнє. Також підтримайте наш канал гривнею, немає малих донатів, вітаються будь-які донати. Всім вдячні за те, що нас підтримуєте, допомагаєте фінансово, бо направду випускати такого роду матеріал потребує певних зусиль, коштів і ресурсів. Це були контури історії. Мене звати Назар, я є автором даного YouTube каналу. Підписуйтеся, бережіть себе, побачимося в наступних випусках і зі святом незалежності, точніше відновлення нашої країни, і слава Україні!